Фактично цим рішенням прийнято в мережу освітніх закладів міста Мукачева три заклади професійно-технічної освіти. Відповідно, зараз мають піти процесуальні дії між фінансовим управлінням та управлінням освіти щодо оформлення документів, що пішли по заробітних платах та заборгованості. Також закликаю всіх депутатів та всіх бажаючих прийняти участь у контролі за роботою даних закладів. Відповідно, якщо це закладами міськими, відповідно місто здійснює контроль за тим, що відбувається. Все рівно я вас всіх вітаю, тому що добилися того, чого намагалися самого початку. Кабінет міністрів виділив стабілізаційну дотацію, будемо надалі вимагати коштів для закладів міста. Відповідно, додали 2 мільйони 600 тисяч гривень з міського бюджету. Так як 1/4 майже людей, що працюють, чи що навчаючися, є мешканці міста Мукачева. Тобто все рівно на наше звернення відгукнулися, є результат. Слідуючий крок – це передача на баланс міста даних установ, щоб вони були комунальними в міста Мукачева. Це є логічна процедура.